Місто підтримує сільське господарство та заохочує його до розвитку. Зокрема, йдеться про фінансову допомогу із місцевого бюджету. Майже 20 років мешканець села Добровляни Михайло Щерб'як займається бджільництвом. Нині його господарство нарічує понад 200 бджолосімей. Втім, зібрана кількість меду, каже пасічник, кожного року є різною. Якщо удачний рік, то може бути порядка 3 разів. Це тобто майський мед, липовий мед і останні різнотрав'я. Але зазвичай, от якби цього року, то меду немає такого, було якби, ну, трішки акація з малиною, зараз трошки є липи, а там не знаю, чи щось буде, чи не буде. Нещодавно пасічник отримав з міського бюджету допомогу у розмірі 40 тисяч гривень. Ці кошти, каже, витратить на закупівлю цукру, яким підгодовує бджіл. Як перепадають часто дощі, мало є пожитку, які би могли зібрати пчоли, і тоді потрібно підгодовувати. А підгодовувати це порядка 10 кілограмів на одну бджолосім'ю. Так, як ви знаєте всі, скільки на даний період часу коштує цукор. Так що всі розуміють, що це таке є, якби чесно сказати. А якщо одержиш біля 200 сімей, то відповідно лева частка грошей деякі заробляєш на протязі сезону на бджіл, щоб прогодувати їх. Ну, ці кошти не покривають бджільництво, тому що на бджільництво дуже багато коштів потрібно. Але в якійсь мірі це є, ну, частинка, яка досить допоможе мені, я можу щось придбати більше, чи там, як говориться, щось докупити, чи хороший матеріал придбати маток. Ну, це є хороша ідея і хороша програма. Загалом, зазначають у департаменті комунальних ресурсів та сільського господарства, у громаді є близько 40 повноцінних пасік. І понад 20 з них також вже отримали фінансову допомогу. Також претендувати на виплати за даною програмою може кожен охочий, хто отримує від 1 до 2 корів, від 5 овець та кіз. А також від 5 голів свиней та від 3 голів свиноматок. Втім, спочатку потрібно підготувати ряд документів. Заяву потрібно подати в встановленій формі. І так само засвідчені копії наступних документів. Це є довідка про відкриття поточного рахунку в банку, витяг єдиного державного реєстру, довідка про хімічний стан тварин у господарстві, видана державною установою ветеринарної медицини. І для бджолярів це є копія ветеринарного санітарного паспорта пасіки з відміткою про обстеження весняне. І так само копія рішення про державну реєстрацію потужності. Ну і зрозуміло, що копія паспорту і ідентифікаційного коду. Усі документи можна подавати в будь-який ЦНАП громади. Прийом заяв триває до 1 жовтня 2023 року. У цьому році наразі передбачено 2,5 мільйона гривень. Власне, програма вже працює, проведено 3 комісії, до яких загалом розглянуто 175 заяв на суму 1 мільйон 10 тисяч 600. До слова, щоб скористатися фінансовою допомогою міста, найактивніше подаються мешканці сіл Тесминичани, Радча, Березівка, Чернігів, Братківці та Узан. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіо, компанія «Раї».